56 порушень за минулий місяць викрили працівники Волинського рибоохоронного патруля. Діяли спільно з громадськими інспекторами, працівниками поліції та екологічної інспекції. Більшість з них – грубі порушення, пов'язані з використанням заборонених знарядь та електроструму, 16 – любительського рибальства та 7 – пов'язані із незаконним збутом водних біоресурсів. На даний час в Волинському рибоохоронному патрулі працює 8 інспекторів рибоохорони, які здійснюють свою рибоохоронну діяльність по рибогосподарських водних об'єктах Волинської області. Рибоохоронні рейди в нас проводяться як планово, так і позапланово. Проводиться або засада, чекаючи порушників на березі, або спускається на воду човен і вже безпосередньо затримуються браконьєри на водному плесі. Окрім вилучення знарядь лову, працівники рибоохоронного патруля передали 37 справ до районних судів для притягнення порушників до відповідальності. Залежно від ступеня завданих збитків, їм може загрожувати штраф від 34 до 7 тисяч гривень або ж позбавлення волі на строк до 3 років. Риболовам інспектори наголошують, що вже розпочався зимовий період, тому любительська рибалка на зимувальних ямах до кінця сезону заборонена.